Китай в міжвоєнний період. За цією тематикою надзвичайно вам раджу фільм 1911. Він має різні варіації назв і адаптації назв. Падіння останньої імперії, Сінхайська революція. Але фільм називається 1911. Він про Сінхайську революцію, власне, 1911-12 років. І це доволі непоганий, достатньо навіть точний, як для китайських фільмів, замовлених за рахунок держави. І тому, власне, я його рекомендую до перегляду. Китай був напівколонією великих держав. Для торгівлі з ними було відкрито близько 100 портів. Імпортні товари звільнялись від внутрішніх мит, а ввізні мита не могли перевищувати 5%. Держави мали право тримати в Китаї свої війська, флот, поліцію, органи розвідки. 254 тисячі іноземців на території Китаю користувались правом екстериторіальності, тобто підлягали лише консульській юрисдикції і були непідсудні китайським законам. Іноземні монополії панували в економіці країни. На початок новітнього часу в Китаї діяло 6,5 тисяч іноземних фірм. Власне, з 10 жовтня 1911 року по 12 лютого 1912 року відбувається Сінхайська революція, яка ознаменувала падіння династії Цин і завершення існування Китайської імперії та проголошення Китайської республіки відповідно. Більш детально Сінхайська революція є в темі про Китай наприкінці в другій половині 19-го, на початку 20-го століття в курсі історії всесвітньої 9-го класу. Ще після перемоги Учанського повстання в жовтні 1911 року, яке було складовою частиною Сінхайської революції, Сунь Ятсена обрали тимчасовим президентом Китайської республіки. Але вже скоро він був вимушений піти у відставку та поступитися цим постом командуючому імператорської армії Юань Шикаю. В 1912 році Сунь Ятсен створив партію Гоміндан, яку очолював до кінця життя. Основним політичним вченням Сунь Ятсена була ідея трьох народних принципів – націоналізм, народовладдя, народне благоденство. Націоналізм передбачав звільнення Китаю від домінування імперіалістичних держав, розвиток громадянського націоналізму на противагу етнонаціоналізму. Тобто важливішим те є, що людина – громадянин Китаю, а не якого етнічного походження вона є. Народовладдя, що передбачало демократію, розмежування політичної влади та державного апарату. Народне благоденство, тобто створення індустріальної економіки та забезпечення рівності селянського землеволодіння. Сунь Ятсен однаково є батьком нації як для націоналістичних демократів, так і для комуністів в Китаї. Після падіння монархії Китай перестав існувати як централізована держава. В ньому склалося два уряди. Північний або центральний уряд знаходився в Пекіні. В провінції Гуандун лідер революціонерів Сунь Ятсен створив південний уряд Китаю та національну партію Гоміндан. Його столицею було місто Гуанчжоу. Ані північний, ані південний уряд не контролювали ситуацію на своїй території. Реальна влада належала мілітаристським угрупованням. Генерали-мілітаристи, використовуючи підтримку великих держав, встановлювали свою диктатуру в провінціях і групах провінцій. Вони запроваджували податки, внутрішні митні збори, випускали гроші тощо. Військові не підкорялись центральному уряду в Пекіні або підкоряли його собі і вели постійні міжособні війни. Після закулісних домовленостей замість Сунь Ятсена президентом було обрано Юань Шикая. У 1913 році Юань Шикай оголосив про розпуск партії Гоміндан, а потім позбавив гоміндантів депутатських мандатів. Оскільки вони складали більшість парламентів, законодавчий орган виявився паралізованим, і Юань Шикай ліквідував парламент як орган.
В 1915 році він провів кампанію з відновлення монархії, після чого проголосив себе новим імператором. Проте республіканські війська відкрито виступили проти нього на захист республіки, аби янські мілітаристи, європейські держави та Японія виступили проти відновлення монархії. В 1916 році Юань Шикай помер від уремії, а республіку знову було відновлено. Проте де-факто Північний Китай розколовся на дві військові кліки – Аньхойську та Джилійську. Ось так виглядав розколотий на мілітаристські угруповання Китай. Аньхойську кліку очолив генерал Дуань Цзиджу, який спирався на підтримку японців. Він окупував Монголію, що загострило відносини з іншою клікою – Фентянською. І в результаті війни з Джилійською клікою Аньхойська втратила свій вплив. Джилійська кліка, очолювана генералом Фенга Джаном, спиралась на підтримку США та Британії. Проте в 1924 році внаслідок війни з Фентянською та клікою Дзяньсу джилійці втратили свій вплив. В 1926 році владу в Пекіні захопила Фентянська кліка. Тоді ж республіканці розгромили пекінський уряд, покінчивши з двоєвладдям. На півдні Китаю ще в 1913 році Сун Яцен спробував провести другу революцію з метою недопущення проголошення монархії Юань Шикая. Проте зазнав поразки, втік в Японію та реорганізував Гоміндан. У вересні 1917 року Сун Яцена було проголошено головнокомандувачем військового уряду, який прагнув відновити республіканську конституцію 1912 року. Південні мілітаристи підтримали Гоміндан. До 1922 року Гоміндан укріплював свій вплив в Південному Китаї та воював з гуанційською клікою. 1 липня 1921 року в Шанхаї було засновано Комуністичну партію Китаю, або скорочено КПК. У ній переважали селяни, на яких лідер комуністів Мао Цзедун робив головну ставку в здійсненні своїх цілей. В березні 1923 року Гоміндан уклав договір з КПК про створення першого об'єднаного фронту. На його основі на півдні країни був сформований уряд з представників Гоміндану і КПК. В цей же час в Північному Китаї перемогло угруповання, яке підтримувало США і Великобританію. Основні відмінності між Гомінданом та Компартією Китаю в програмі дій полягали в тому, що якщо Гоміндан пропонував створити сильний державний апарат і вертикаль влади, КПК планували встановити диктатуру пролетаріату. Якщо Гоміндан пропонував провести грошово-фінансову реформу в першу чергу і розвивати ринкові відносини, КПК проголошували першочергово аграрну революцію і конфіскацію землі в поміщиків та заможних селян. Якщо Гоміндан передбачав державне регулювання економіки в поєднанні з розвитком приватного підприємництва, КПК передбачали повну націоналізацію промисловості, шахт, залізниць і скасування приватної власності. Якщо Гоміндан заохочував розвиток підприємництва і національного капіталу, КПК збирались просто повсюдно озброїти робітників і селян для створення опори нової влади. Якщо Гоміндан планував повне відновлення суверенітету Китаю, щоб Китай став абсолютно незалежним, КПК повністю орієнтувалися на Російську партію більшовиків та Комінтерн. У 1924 році у ВАМПу було створено військову школу для підготовки партійних військових кадрів, очолювану Чен Кайші. Совєтський Союз взяв на себе всі витрати, пов'язані з організацією і роботою школи. Боєприпаси були отримані з СССР, навчальним процесом керували совєтські військові радники, в школі викладалися тактика, топографія, артилерія, військово-інженерна справа і зв'язок, було організовано політичну роботу серед солдатів і офіцерів. Навесні 1925 року у Шанхаї виник антизахідний патріотичний рух 30 травня за участі буржуазії, студентства, робітників, і приводом для його виникнення послужив розстріл британської поліції студентської демонстрації. У Китаї почалася національно-визвольна революція. Основними її завданнями були відновлення суверенітету Китаю, повалення прозахідного уряду в Пекіні, ліквідація мілітаристських угруповань, об'єднання Китаю під владою демократичного національного уряду, проведення модернізації країни на основі помірних соціально-економічних і політичних реформ.
Базою національно-визвольної революції став Південний Китай. Керівництво революції знаходилось у руках Гоміндану. 1 липня 1925 року в Гуанчжоу уряд, що складався з представників Гоміндану і КПК, оголосив себе національним урядом Китаю і почав боротьбу за об'єднання країни. Навесні 1926 року фактична влада опинилась у руках головнокомандувача Збройних сил національного уряду Чен Кайші. У липні 1926 року гомінданівські війська виступили в північний похід, очолюваний Чен Кайші. У березні 27-го армія Гоміндану взяла Шанхай. І в результаті весь Китай, за винятком Маньчжурії, визнав владу Гоміндану. Після захоплення Шанхаю та Нанкіну Чен Кайші переніс столицю в Нанкін і сформував так званий Нанкінський уряд. В перші роки існування Китайської республіки економіка залишалась нестабільною, оскільки відбувались постійні війни між регіональними угрупованнями воєначальників. Пекінський уряд постійно змінював керівництво, що призводило до політичної нестабільності та стагнації економічного розвитку Китаю до об'єднання держави під владою Гоміндану. Чен Кайші провів ряд реформ. Було запроваджено новий митний тариф для захисту китайського ринку, ну, для того, щоб іноземні товари не витісняли національні товари. Було ліквідовано податок за переміщення всередині адмінкордонів Китаю, адже виходить, що по суті всередині самого Китаю, щоб перевозити товар, треба платити мито. Хоча взагалі мито платиться тільки за вивезення чи ввезення товару за кордон. Було засновано Центральний банк Китаю, який на себе взяв всі основні функції, пов'язані з фінансовою системою. Було проведено валютну реформу, за якою єдиним законним способом оплати ставали банкноти, що випускав Центральний банк Китаю. Було утворено синдикати в основних галузях промисловості як найбільш оптимальну з точки зору Чен Кайші і Гоміндану варіації розвитку промисловості. І було реорганізовано село, тобто надано нову техніку, розширено школи сільські, надавались кредити для селян, створювалися кооперативи. Китайська промисловість значно зросла за період 28-31 років. Хоча економіка постраждала від японської окупації Маньчжурії та Великої депресії, промислові потужності відновляться вже до 1936 року. Активно розбудовувалась інфраструктура. З 9600 кілометрів залізниць в 1912 році Китай до 45-го року мав вже 25 тисяч кілометрів залізниці, а мережа автомагістралей зросла з 1000 кілометрів до 109 тисяч кілометрів. Крім того, Чен Кайші запросив німецьких військових радників на чолі з генералом Хансом фон Сектом на прізвисько Сфінкс. Таке прізвисько він отримав від турків за те, що у нього був постійний мовчазний покерфейс. Генерала фон Секта було запрошено тому, що совєтська підготовка китайської армії, як не дивно, була херовою. А крім того, Москва ще й вирішила змістити акцент на допомогу не всьому Китаю, а виключно комуністам. Ханс фон Сект запропонував відійти від совєтського підходу закидання м'ясом та реорганізувати армію в невелику, мобільну та добре оснащену армію, яка мала б якісну, а не кількісну перевагу. В першу чергу армія була централізована за принципом піраміди. Війська тренувалися за єдиним зразком, а офіцерський корпус мав тренуватись в спеціальних військових навчальних закладах. В 1935 році фон Секта замінив антияпонський налаштований генерал Олександр фон Фалькенхаузен. І в подальшому саме завдяки німецьким військовим радникам японський наступ загрузне, і до кінця Другої світової війни японці таки не зможуть повністю окупувати Китай. В Цивільному кодексі 1931 року жінкам були надані рівні права спадкування, заборонено примусовий шлюб, надано право ініціювати розлучення та право розпоряджатись власними грошима. Незважаючи на зміцнення центральної влади нанкінського уряду, комуністи розгорнили проти нього збройну боротьбу. Однак знайти широку опору серед робітників комуністам не вдалося. Тоді центр своєї діяльності КПК і її збройні сили змушені були перенести в сільську місцевість.
Силами напівпартизанської Червоної армії на стику окремих провінцій Центрального Китаю було створено декілька районів, де влада належала совєтам. І найбільшим із совєтських районів був Центральний совєтський район в провінції Цзянсі. Саме там, в листопаді 1931 року, відбувся Всекитайський з'їзд представників совєтських районів, що проголосив Китайську Совєтську Республіку. Її лідером став Мао Цзедун. В 1934-36 роках Мао Цзедун організував великий похід на північ з метою захоплення влади. Похід був на відстань 8 тисяч кілометрів. Червона армія зазнала нищівної поразки. В ході великого походу, внаслідок військових дій, епідемій, нещасних випадків в горах та болотах та внаслідок дезертирства, комуністи втратили близько 90% складу Червоної армії. Збройні сили Гоміндану відновили свою владу по всій території країни, а совєтські райони припинили своє існування. Зовнішньополітичний курс гомінданнівського керівництва визначався його прагненням встановити тісні стосунки з США і Великою Британією і іншими західними країнами на тлі загострення відносин з Японією. Першочерговим завданням Гоміндан вважав якнайшвидше скасувати нерівноправні договори і угоди з іноземними державами. Японія виступала проти об'єднання Китаю під владою Чан Кайші чи Мао Цзедуна. Зовнішньополітичне становище Китаю різко ускладнилось після початку японської агресії в Маньчжурії. У 1931 році Японія майже без боїв захопила цю територію і створила маріонеткову державу Маньчжоу. Усі заклики гомінданівського уряду до західних держав покласти кінець японській агресії не мали успіху. Це змусило Чан Кайші в 1935-36 роках звернутися за військовою і фінансовою допомогою до Совєтського Союзу. Але СССР надавав допомогу зброєю, фінансами і продовольством лише китайським комуністам. 7 червня 1937 року Японія почала широкомасштабну війну проти Китаю. Обстановка вимагала загальнонаціонального єднання всіх політичних сил Китаю. Ще в грудні 1936 року в Сіані на зустрічі керівників КПК Гоміндану було досягнуто усної згоди про припинення громадянської війни. У квітні 1937 року КПК Гоміндан уклали угоду про співробітництво. Міжнародна громадськість і Ліга націй засудили японську агресію, однак японські війська просувались вглиб країни. У листопаді 1937 року вони захопили Шанхай і Нанкін. В 1938 році японці окупували ряд стратегічних центрів Південного Китаю. Більша частина країни знаходилась під контролем агресорів. В ході розпочатої війни домогтися єднання Збройних сил Китаю все ж таки не вдалося. Із весни 1939 року різко загострилися відносини між гомінданами КПК, що вилилися в нові збройні зіткнення. Втрати китайського народу в 1937-1939 роках становили майже 1,5 мільйона чоловік. Лише під час нанкінської різанини, яка відбувалась впродовж 6 тижнів 37-го року, японськими солдатами було вбито, за різними оцінками, від 40 до 500 тисяч китайських цивільних та полонених солдат. Ось так виглядав розвиток Китаю в міжвоєнний період.